Добрий день, мене звати Максим Дмитро Олександрович, я керівник господарства «Восток». В даний момент ми знаходимося на полі озимої пшениці, яка була оброблена гербіцидом «Квелекс». Минулому році ми дізналися про цей препарат, і він нас зацікавив своїм новим механізмом дії та антидотом. І так як ми не сумнівалися в якості продукції DuPont, ми вирішили в цьому році застосувати його на площі 450 гектарів. І дуже були здивовані і дуже були довольні тим, що як спрацював цей препарат. Ми такі проблеми убрали, як клерфілдовська падалиця соняшнику, як осот і лобода. Дуже задоволені цим всім. Ви можете бачити ситуацію по полю. Тому дуже рекомендую вам цей препарат.